Дорога до речки. Гнездечка, такі як у нас біля дому. Ось так. Шкода, сьогодні не клює. Погано ловиться, але син плотвичку впіймав. Будемо пробувати залишитися з нами. О, плотвичка. Чудова. Більше, ніж та. О, бачите, звичайна очеретяна вудка. Ось так. Бачите. Чудово. Відпочиваємо. Є надія, що наловимо. Це наш улов. Такий у нас відпочинок. Ось така у нас природа.